Це ужгородець Артур Токар, 29-річний ром, обурений поведінкою правоохоронців, які затримали його 20 липня опівночі на вулиці Станційній. Каже, сидів у машині «Шкода Октавія», припаркованій біля автовокзалу, разом з жінками, яких мав відвезти, аж раптом все закрутилося. Підбіжали сотрудники поліції, ну, не знаю, чи вони були, чи не сотрудники, у цивільному одязі. Двері відкрили, сидіти всім на місці, потім закрили двері. Кажуть, хлопці, в чому діло? І документи не показали ніякі, корочки, ніч. І від мене не попросили. Визвали поліцію, мене взяли, як будто п'яний був чи що. Всі документи, все переворачували мені в машині. Забрали телефон, паспорт, чеки з ломбардів. Пана Артура доправили до міського відділку поліції, тримали там 3 години. За цей час його брат телефонував юристу за підтримкою. Нам було повідомлено, що не було ніякого затримання. Після цього було повідомлено на гарячу лінію 102 скаргу на дії працівників поліції щодо незаконного затримання. Після цього почали поступово випускати, і в тому числі було випущено і Токар Артура. На даний час є проблема в тому, що при вилученні документів протоколу не надано було, а відтак доказу у Токара Артура, що певні документи, речі вилучені, немає. На даний час ми спробуємо ще раз підійти у Жовтівський відділ поліції, щоб дали нам відповідно або протокол вилучення, який мали б дати негайно при вилученні речей, або відповідно безпосередньо ті речі, які були в нього вилучені. При службі управління поліції Закарпаття повідомили, правоохоронці діяли в межах закону. Копію протоколу вилучення телефону в даному випадку не надають, бо документ – частина матеріалів кримінального провадження, а досудове розслідування триває. Щодо затримання Рома, далі пряма мова. 20 липня до поліції Ужгорода надійшло повідомлення про злочин, а саме крадіжку, яка трапилась неподалік залізнодорожнього вокзалу. До поліції звернувся мешканець Львівської області, який приїхав до Закарпаття в власних справах. Він розповів, тобто заявник розповів поліцейським, які прибули на місце події, що він розпивав спиртні, тобто познайомився, розпивав спиртні напої з 3 жінками. Він підозрює, що саме вони викрали його мобільний телефон, а також інші речі. Він описав цих жінок детально. Оперативники, які прибули на місце події, просто неподалік злочину, помітили цих 3 жінок, які перебували в автомобілі «Шкода», яким керував 29-річний місцевий житель. Вони підійшли до даних осіб. Для того, щоб з'ясувати всі обставини і перевірити надану потерпілим інформацію, їх було всіх запрошено до відділку поліції. Ганна Дан наголосила, всіх було не затримано, а запрошено до відділку, де було відібрано пояснення. Всієї процесуальної процедури поліціянти дотримались, і вилучення, зокрема, відбувалось з власної згоди Артура Токаря, що засвідчив власним підписом. За їхньої добровільної згоди, про що вони написали розписку, тобто поставили свої власні підписи, в них було взято їхні мобільні телефони для того, щоб перевірити, чи не належать вони потерпілому і чи не є вони краденими. Тобто наразі ще триває перевірка, яка проводиться в рамках розпочатого кримінального провадження за фактом крадіжки. Артур Токар за допомогою юриста направив скарги про перевищення та зловживання правоохоронцями службовим становищем до прокуратури, до управління внутрішньої безпеки, також написав заяву про вчинення злочину до Державного бюро розслідування дій працівників поліції, крім того, звернувся до Уповноваженого України з прав людини.